Уже майже чверть століття, саме стільки основному закону України, щороку 28 червня ми відзначаємо День Конституції – одне з найголовніших свят країни. Основний закон держави ухвалили в ніч 27 на 28 червня 1996 року. Тоді закріпили правові основи незалежної України. Як країна змінилася з того часу та як цьогоріч День Конституції святкуватиме Дніпропетровщина? Про це у студії відкритого поговоримо з Іваном Човним, заступником голови облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Доброго дня, пане Іване. Доброго дня. І для початку розкажіть, будь ласка, як День Конституції відзначатимуть цього року на Дніпропетровщині? Дуже приємно, що все-таки День Конституції є святом нашої держави, да, і кожен громадянин знає, що у нас є Конституція, що у нас є таке свято. І на сьогодні у нас заплановано низка заходів, як у самому місті, так і у обласних наших осередках, так і у територіальних громадах, зазначення цього свята. Да. Це буде і святковий концерт біля оперного театру, саме День Конституції. Да. Це і будуть різноманітні флешмоби, квести, святкові там, як у нас кажуть, вікторини, да, з питання відповіді для того, щоб і нести просвітницьку, все ж таки, якби захід показував, що ми ж мало того, що ми знаємо, що це, і люди, які в цьому не розбираються, вони можуть отримати якусь відповідь для себе, що ж таке Конституція, да, для чого вона необхідна, і як кожен громадянин має опікуватися нею, да, та розвивати цей закон у своєму житті. На вашу думку, чому цей день важливий для українців? Ну, насамперед, Конституція є головним законом держави і головним законом для кожного громадянина, який дуже правильно, дуже стисло описує всі наші права, да, і що гарантує нам держава, тому що це головний закон. Будь-який закон, законний акт, будь-який закон, підзакон, да, будь-яке постанова Кабміну, будь-яке інше рішення місцевої влади, це іншого, вони повинні опиратися перш за все на Конституцію. Конституція стала одним з перших кроків до побудови сучасної держави. Як змінилася країна за ці 25 років? Ну, ми саме з вами бачимо всі зміни, що у нас наразі відбуваються. Нам дуже приємно, що ми, мабуть, одна з небагатьох молодих держав в цьому світі, яка не змінювала свою конституцію, да, з моменту його прийняття до там маленьких змін, які у нас відбулися. Тобто у нас немає таких от шаблонних, да, змін, або як це робить наш північний сусід, да, переписує конституцію під себе, да, під свої забаганки. От. Тому що ми з вами розуміємо, що ми живемо в демократичному середовищі, да, і права і свободи людини, вони повинні не буде гарантовано законом, який не змінюється під хотілки влади. Пане Іване, ось є такий популярний вислів серед чиновників, що держава стала ближчою до народу. У чому це проявляється? Ну, насправді, тут ми можемо з вами не одну годину поспілкуватися на тему цифровізації, розвитку громадянського суспільства, да? А насправді держава стає ближче до людини, навіть в тому, що ми дуже багато адміністративних послуг оцифрували, да? І привели до людей. Тобто робиться єдиної точки входу в державі, такі як центр надання адміністративних послуг, да, і перелік послуг держави, які надаємося в цих точках, вони кожен день збільшуються. Там середня кількість послуг, що надається наразі в центрах, в ЦНАПах, у нас десь 150-170. Да, ми плануємо підвищити цю планку до 300. Тобто людина не потрібно бігати десь там по кабінетиках, по різних інстанціях, йому потрібно прийти в одне місце, дуже комфортне, дуже затишне, дуже європейське. І таким чином держава стає ще ближче і ближче до людей, тому що прибирає оці посередницькі послуги, да, і відкриває всі свої послуги кожному громадянину просто доступно і в кожній точці нашої області. Тобто 86 громад, кожна повинна мати отакий центр надання послуг. І наостанок, пане Іване, що б ви побажали українцям напередодні Дня Конституції? Ну, як би це було не так смішно сказано, да, кожному громадянину я побажав би нарешті, хто ще не встиг достати Конституцію, почитати, які права в нього записані саме цьому основному закону України. Хочу побажати, щоб наша держава процвітала і кожен з нас робив свій внесок в розвиток нашої держави. Тому що наша держава буде стала, буде стійка до будь-яких загроз внутрішніх та зовнішніх тільки тоді, коли кожен громадянин України буде стійким сам до себе та до своїх викликів і буде цим кирпичиком, камінцем до фундаменту будівлі нашої крепкої та сучасної держави. Дякую, що завітали на відкритий. Дуже дякую.
Сьогодні гостем у студії був Іван Нечовний, заступник голови облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Говорили про 25-річчя основного закону України і як цьогоріч Дніпропетровщина святкуватиме День Конституції.